століття поспіль у рівнинних буковинських селах цей вінок прикрашав голови нареченої. У ньому зустрічали цісаря та одягали на інші урочистості. Проте в 40-х роках минулого століття на Буковину прийшли совєти. Мене мама часто заставала з альбомом біля цієї фотографії. Мене дивував оцей ковил. Я не могла знайти і тільки не... десь на початку 80-го я дізналася, що це таке. Це було заборонено, тому що прийшли совєти. І це було немодно, і це було край небезпечно. Те, що для нас миле, красиве, це треба було знести з лиця землі, щоб не було сліда. Урочистий вінок з ковилою розповідав про статусність і був предметом розкоші. Саме трава ковила була в статусних і багатих родинах. В попівни або в тих людей, які мали, так по-нашому кажуть, зо 3-4 фальчі поля, це зо 3-4 гектарі. Попри заборону радянської влади, у деяких буковинських селах безперервно зберігали живу традицію. Важко працюючи на землі, люди примудрялися шити, гаптувати, купувати і навіть колекціонувати традиційне вбрання. Наречену прикрашали з особливою пошаною, і ковила в урочистому вінку символізує непорочність і свободу. Славою і честю вінчаю вас. Пані Галина вже третій рік створює репліки вінків з ковилою. Це саме раз. Дійсно, воно відчувається дух свободи, тому що гілочка ковилу, буковинці вони не клали що-небудь. Це є різновид хліба, пшениці, це злакові. Він завжди буде вивищувати свою власницю. Він додає величі самій осанці дівчини. Це надзвичайно красиво. Символізує він дівочий світ, найпишнішу, ту, мабуть, кульмінацію дівоцтва, яка якраз і припадає на період дівування. За старовинними світлинами майстрині у буковинських селах і тепер роблять копії урочистих вінків, ретельно наслідуючи традицію. Кода, кодина, павун – назви у кожному селі різні, як і вигляд віночка. Головні елементи незмінні – багато бісеру, лаліток, пацьорок та штучних квітів. Обов'язково є золота стрічка. Тут квіти ми оздоблюємо поверху, а сюди ми пришиваємо ковилу. Це дуже важкий такий сказати процес, тому що ковила дуже тонесенька, дуже ламка в роботі. Треба дуже бережно з нею працювати. У таких головних уборах нині виступають фольклорні колективи, ще їх одягають на традиційні весілля наречена та її дружки. Внесення до національного переліку передбачає цикл охоронних заходів. Тобто громада носії спільно з майстрами, спільно з усіма, кому близька ця традиція, іншими словами, хто виходив заміж у такому віночку або хотів би. Ці всі зусилля мають консолідуватися для того, аби зберегти саме живу традицію, не музеїфіковану, не в законсервованому вигляді. Урочистий вінок став ще одним етнографічним маркером, за яким Буковину впізнаватимуть серед розмаїття української культури. Майя Гуменна, Юрій Радуляк, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».